вітаю усіх телеглядачів в ефірі програми «Виборчий округ», проект, який стартує на Суспільному телеканалі «Миколаїв», в якому ми будемо аналізувати роботу народних депутатів. І сьогодні гостем нашої програми є народний обранець Олександр Лівік на одномандатному виборчому округу номер 131. Лівік Олександр Петрович, народний депутат 8-го скликання. Народився 30 червня 1970 року в Миколаєві. Закінчив Київське вище танкове інженерне училище імені маршала Якубовського. Київський інститут сухопутних військ, начальник групи програмно-математичного забезпечення та інститут післядипломної освіти Львівської комерційної академії за спеціальністю фінанси. Кандидат економічних наук. З 2006 по 2014 рік – депутат Миколаївської обласної ради 5 та 7 скликань від партії регіонів. У 2010 році на виборах президента України був довірною особою кандидата на пост президента Віктора Януковича. У 2012-му балотувався до Верховної ради 7 скликання від партії регіонів. У 2014 році на позачергових виборах до Верховної Ради обраний народним депутатом 8-го скликання на виборчому округу номер 131. Член депутатської фракції «Блок Петра Порошенка» «Солідарність», голова підкомітету з питань нетрадиційних та відновлювних джерел енергії Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Одружений, має сина. Вже Олександр Лівік у нас студії. Я вас вітаю, що завітали до нас, до нашої студії. Отож, будемо аналізувати вашу роботу, тому що за законом депутати мають звітувати перед виборцями і у засобах масової інформації. Я нагадаю, що ви обранець округу номер 131. Зараз коротенька інформація про цей округ, а потім приступаємо до розмови. Одномандатний виборчий округ номер 131. Центр – місто Вознесенськ. Межі – міста Вознесенськ, Южноукраїнськ, Березанський, Веселинівський, Вознесенський, Доманівський, Єланицький райони. Кількість виборців – 161 553. Кількість виборчих дільниць – 189. Так, сподіваюся, що наша розмова буде чесною і відвертою сьогодні. Ми почуємо так, конкретні всегда відповіді на наші запитання. Ну, як завжди чи ні, ми зараз і переконаємо. Для початку, перший блок нашої розмови, я хочу запропонувати вам розказати, що вам вдалося зробити, про ваші найбільші досягнення і, можливо, те, за що вам є соромно на сьогоднішній день. Знаєте, в форматі 20 минут, звісно, тяжело розказати о тих досягненнях і о той роботі, яка проводилась. Если концентрировано, тоже можно мою работу разбить на блоки. Это законодательная работа, это принятие законов. Второй блок – это то, что касается работы с гражданами, это звернення, это обращение во все инстанции, когда обращались ко мне мои избиратели. И третий блок – это то, что удалось привлечь, какие средства, какие программы для развития округа и районов, и городов. В целом могу сказать, что моя предвыборная обещание, платформа, что ли, была, в чем она заключалась? У меня было всего два пункта в программе. Это мир на Востоке и это энергетика. Поэтому я вошел в комитет топливно-энергетический, я глава комитета по возобновляемым альтернативным видам. Поэтому удалось мне что-то сделать на этом поприще или нет, говорят, тот бум нетрадиционных и возобновляемых источников энергии, какой пошел, это и ветряки, это и солнечные панели, солнечные электростанции. Я скажу, что только на территории, по моим данным, Николаевской области сегодня таких проектов реализуется как минимум 48, это в стадии, скажем, какой-то готовности. Есть пусковые объекты, какие уже пущены, это и по области, это и по Николаеву, и вокруг Николаева, вы видите. Поэтому здесь само наличие того, что бизнес инвестирует в эту отрасль, говорит о том, что мы принимали правильные и нужные законы. То есть мы смогли создать условия для развития этой отрасли. Я непосредственно являюсь автором ряда законов, какие приняты, и в том числе рынок электроэнергии, и в том числе стимулирование видов деятельности, связанных с зелеными технологиями. Не буду это перечислять, это все есть в открытом доступе в интернете. Это считаю, что здесь мне удалось добиться того, чего я обещал, когда шел
Чего не удалось, к сожалению, я буду говорить, это не удалось добиться мира на Востоке. От про це кажу. Ви кажете, що це було в вашій передвиборній програмі, так? Про мир на Сході. От я зараз її тримаю в руках. Ми її можемо знайти на сайті Верховної Ради в відкритому доступі. Не бачу я пункту про те, що ви говорили про мир на Сході. А я не говорив то, що ви сидите на сайтах Верховної Ради. Я не знаю, откуда вони брали. Я говорив то, що я публікував і печатав в пресі, в своїх агітаційних матеріалах, і то, що я роздавав збирателям. А який конкретний план дій в законі про мир на Сході ви хотіли вкласти і реалізувати його? Прежде всего, я хотів би, щоб всі наші ребята, які знаходяться в плену, вернулись домой. Яким чином? Я думаю, что это Минский формат, это то, что велась большая работа, она и ведется сегодня. Единственное, насколько я знаю, спецпредставитель президента в Минске Ирина Геращенко, она подала в отставку сейчас. Ну, это, понятно, идет процесс, новый президент, новые кадры. Я думаю, что будет нормальная кандидатура на этот пост предложена, какая сможет эту работу, ту начатую большую, какая велась, довести до конца. А что вы конкретно хотели сделать або сделали, как народный депутат для этого? Вы подавали какие-то законопроекты щодо миру на Сходе, Минских домов и так далее? Их много, я же говорю, в формате 20 минут сложно. Ну, например, у нас есть час, давай. Хорошо, например, конкретно. Если говорить о чем были мои депутатские звания и законопроекты шли, о том, что надо нам, тоже, допустим, телевидение, телерадиовещание, приложить все усилия, чтобы оно шло на оккупированной территории. Почему? Потому что люди должны знать, что происходит в Украине. У нас должна быть серьезная контрпропаганда. Той пропаганде, какая ведется на той стороне, это как минимум. Это было мое. И еще целый ряд было обращений, тоже законодательных, где я был соавтором. Почему? Потому что профильный комитет не топливный, понятно, этого направления, и мы присоединялись как соавторы ко многим какие законопроектам, какие должны были обеспечить остановку кровопролития и так далее. Но вообще я говорю, что проблема в чем? Есть Минский формат. Альтернативы Минскому формату нет, если мы хотим вот идти по пути мира. Там нет, я скажу, что очень серьезная Россия сопротивляется вот этому процессу мирному, ну, естественно, дальше Луганск-Донецк. В Минском формате четко написано, что мы должны восстановить целостность. Так, і провести вибори. Да. Давайте далі ще про вашу роботу. Зокрема, ще така інформація, що ваша робота в парламенті. На сайті Верховної Ради ми теж бачимо, що під час голосувань за законопроекти ви були відсутні 908 разів, починаючи з 2014 року. З невідомих причин прокоментуйте свою відсутність. От давайте не так немножко. 908 разів голосування, да? Так. Или не голосування? Голосувань ви були відсутні. Якщо ви говорите о реєстрації или о голосуванні. Регистрация у меня, по-моему, там 92 по письменным. Вот когда приходишь, как это происходит? Ты регистрируешься утром 10 часов. Нет, не электронно. Электронно то такие. Письмово, да. Так вот, за данным, если не ошибаюсь, там письмовая регистрация, у меня там 92% посещаемость. Это в течение дня надо дважды расписаться в 10 часов и в 16. А вот то, что вы говорите, не голосование, это когда идет, скажем, законы предлагаются, да, а у них больше 4 или 5 тысяч поправок. Смысла какого ты поправок этих абсолютно не понимаешь. Тем более эти поправки вносятся для чего? Чтобы изменить суть закона, чтобы затянуть принятие законопроекта, ну и так далее. Вот давайте... Тобто ви хочете сказати, що під час цих правок жоден депутат не має бути присутнім, так, у Верховній Раді? Ви говорите, не присутні, а не голосував. Я кажу, відсутність. Ваша відсутність під час голосувань за законопроекти 908 разів. Із невідомих причин, тобто ваша відсутність у сесійній залі, вас не було. Ви голосували проти фракції 30 разів. Прокоментуйте це. Що це були за голосування? Проти фракції? Так. Хорошо. Последнее, что я вышел еще два месяца назад, четко я вышел на центральных каналах, на ток-шоу об этом говорил и на заседании фракции, что я считаю тот языковый закон, какой мы приняли, да, вот в таком виде принимать нельзя. Вот я за него не голосовал. Так, дійсно, 24 квітня на одному з телеканалів ви пообіцяли, що не голосуватимете за закон про мову. 25 квітня взагалі були відсутні під час голосування закону про українську мову як державну. Поясніть свою позицію, чому ви не голосували? Я вже сказав, що я вважаю, що цей закон, я його не підтримую. Чому? Тому що ті норми, які заложені в ньому, я вважаю дискримінаційними. Конкретно, які саме? Ну, конкретно, допустим, что
все наши специалисты, да, ну, допустим, медики, я не буду говорить, преподаватели, сфера обслуживания и так далее, должны исключительно вести прием граждан и так дальше на русском, на украинском языке. Да? Потому что норма закона такая. Я задаю вопрос, вот по медикам, да, у нас уже сколько медиков уехало? Ви вважаєте, що вони в'їхали із-за того, що їх змушують розмовляти українською? І не тільки. І зарплата, і в тому числі і ті норми. Ми зараз про українську мову говоримо, давайте не про зарплату. І про українську мову. Я в тому числі говорю, що я не вважаю цей закон нормальним. Вот смотрите, позиция какая. Этот закон надо принимать было еще в 91-м году вместе с актом о провозглашении независимости. Правильно? Правильно. Так. Но закон не должен, скажем, иметь в себе карающие нормы языковые. Допустим, да, что... Чи є хіба в законі покарання? Конечно. Я задам вопрос. Вот мы заканчивали, скажем, при Советском Союзе школы, да, люди. Они изучали украинский язык один. Вы же знаете, что сегодня украинский язык второй. Теперь человек для того, чтобы занять посаду, должен куда-то ехать, сдавать экзамен. Зараз немає ще такого виступу, це ж поправка. Там говориться про те, що немає інституту. Да, і немає інституту, де будуть здавати. Це буде протягом 5 років. А чому при прийомі на роботу це повинно бути главенствуючим, а не кваліфікація, його рівень підготовки, як спеціаліста і так далі. Я не хочу просто зараз це обговорювати. Там дуже багато таких моментів, які мені непонятні лично. Давайте підрозумуємо це питання. Ви проти того закону, що про функціонування української мови як державної в нашій країні? За то, щоб український язик був державним, але не так, як це зложено в цьому законі. І час, кстати, покаже, хто був прав. Давайте один найвагоміший пункт, який ви б хотіли бачити в цьому законі, який би ви, як народний депутат, втілили. От один. Я скажу так, я хотів би, щоб це був закон еволюційний. Я об'ясню, чому. У мене сину 9 років, да? Він ходить в школу. Ходит в школу и дома разговаривает на украинском языке. И пишет, и разговаривает. И я никаких проблем не вижу. Так вот, я хочу, чтобы был закон такой, чтобы дал возможность вырасти поколению. Конкретно, вот чтобы вы, как народный депутат, якийсь пункт, який варто має бути в цьому новому закону? Який має там бути? И тоді б ви проголосували б за нього. Нет, так нельзя. Сколько поправок было к этому закону? 2000 поправок. Сколько рассматривали этот закон? Долго. Еще будут разглядать его против... Да, и вы сейчас угоду телевизионной конъюнктуре хотите мне задать вопрос, вот чтобы я одну правку дал. Вы вносили поправки? Нет, я не вносил. Почему? Потому что изначально закон был подготовлен так. Хорошо, я скажу другое. Что значит 90% украинского языка в телеефире? Це квота, яка буде транслювати українською мовою на телеканал. А тепер задайте вопрос, вийдіть в Ніколаїв і проведіть експрес-опрос. Люди підтримують цю норму чи ні? І все, і вам стане ясно. Це зовсім інше. І тепер вопрос, як я должен, от що я должен був зробити, ізначально логіка закону вже є. А як бути добре? А як бути з другими діаспорами? У мене рядом... Том-то і справа, що мова йшла не лише про російську законопроєкт, які проживають чи інші національні меншини, і про них теж йшла мова. Якщо ви проаналізуєте, хто не голосував за цей закон, там румыноговорящие, венгерскоговорящие, да, русскоговорящие. Ну, мы зараз про вас говорим, ви голосували про цей закон, хто проголосував, ми будемо розбиратися ще далі. Про субвенції давайте поговоримо далі. Яку останню кількість субвенцій ви отримали на свій округ і на що їх витратили? В цілому за роки моєї каденції, да, моєї каденції, 131 округ отримав порядка 300 мільйонів гривень із державних субвенции. В основном субвенции, это я говорю только за одну, это государственная субвенция, ну, социально-экономический развиток территорий, потому что есть еще Державный фонд регионального развитка, тут трошки другие. Если хотите прошлый год, я вам его назову, 50 миллионов получила Южноукраинская медсанчасть на придбання медичного обладнання. Веселиновский, Березанский, Доманевский, Еладинские районы получили по 6 миллионов, они их еще не использовали на придбання рентген-аппаратов компьютерных на 2 рабочих места и реанимобилей категории А. Школы округа получили порядка там 2 миллионов на по 200, по 300, по 100 тысяч, ну, кто сколько. Это я только 18-й год вам называю.
Еланец получил, например, порядка 10 миллионов на решение проблем по воде. Они купили 2 водовоза новых. Они закупили солнечные панели, закупили оборудование для солнечной электростанции, для того, чтобы обеспечивать своей электроэнергией, ну, воду, добычу воды. Козубовка, Доманиевский район, там 1 миллион получила на скважину. Васильянская, а на всі речі мають витрачатися державні субвенції? Соціально-економічний розвиток. Дивіться, за даними тієї ж самої мережі «Опора», вона говорить, аналітика, що ви кошти державної субвенції використовували для власної реклами 4 рази. От, зокрема, один із них, приклад, спортивна зала, будівництво спортивної зали в Олександрівці, в населеному пункті Олександрівка. Прокоментуйте. Ну, скажімо так, я коли йшов на вибори, да, у мене були обращение избирателей. И согласно этих обращений избирателей было 5 объектов, какие мы называем спортивными залами, какие люди хотели видеть на своих территориях. Я им обещал, что буду помогать им это делать. У вас не совсем точные данные. Первый спортивный зал мы пустили в 7-й школе. Я не кажу про перший, я кажу, что один из прикладов – это спортивный зал в населенном пункте в Олександрівці. Там же був и биогазовый комплекс. Там не биогазовый комплекс, а там выделено было деньги на изготовление проектно-кошторисной документации, помощь объединенной громаде. Громада выделила свою землю и должна приступать к строительству. И там же закладка была спортивного зала, да? Тогда, кстати, Александровка тоже, все не вспомнишь, они получили 2,5 миллиона из бюджета на этой цели. Так. А як ви прокоментуєте конфлікт, який стався в минулому році з мером Вознесенська, з субвенціями на сонячну електростанцію? Знаете, вот когда я же сам живу в Вознесенске, я ситуацию знаю не понаслышке, да? Давайте я трішечки конкретно, щоб розуміли, про що йде мова. От, зокрема, субвенція з державного бюджету, яку ви і ще один депутат Давид Макар'ян направили в Вознесенськ для побудови сонячної електростанції. Потім йшла мова про те, щоб витратити її на закупівлю медобладнання та спеціального транспорту. Так? Там із 24 мільйонів гривень залишився 21,5, якщо я не помиляюся. І ви запропонували скільки? Вознесенськ отримав 70 мільйонів гривень. Из них. У мене інші дані з цього приводу. А в мене дані госбюджету і казначейства. Я можу конкретно назвати, скільки центральна районна лікарня отримала. 14 мільйонів на придбання медобладнання і придбала його. Спортивна зала построєна, 19 мільйонів отримав бюджет на будівництво і за год построили, ввели в експлуатацію, я закінчив, 2. Каждая школа Вознесенская получила по 500 тысяч на свою материально-техническую базу, это 5 миллионов. Каждый детский садик из 11 получил по 200 тысяч, это еще 2 миллиона. Да. Отдельно, помимо этого, 30 миллионов на строительство солнечной станции. Так, вот давайте все-таки про цей конфликт. Так вот, это не конфликт. Я когда в 2016 году видел, как развиваются, какие тенденции, я их уже понимал. Я предложил, что давайте мы в городе Вознесенске будем первые на Украине, кто построит коммунальную солнечную электростанцию. Причем, какая будет давать чистого дохода, чистого городу, 12 миллионов ежегодно. Я с Давидом Макаряном приехал в Вознесенск. Мы собрали громаду всех заинтересованных лиц. Мы с собой привезли, не просто приехали, мы привезли с собой представителя Укргазбанка, государственного банка, какой кредитует такие проекты. Мы с собой привезли инженеров, какие строят эти вещи. Сами приехали и со слайдами, с цифрами показали, что примерно 60 миллионов надо на строительство этого объекта, что по субвенции в первый год мы выделяем 30 миллионов, остальное банк, почему представитель Государственного банка был, да, говорит, что под залог этой же станции мы готовы дать хороший кредит, прокредитовать, и давайте строить. И не, что же трапилось? Что сталось? Трапилось, что мэр города Вознесенска, Лука Виталий Дмитриевич, принял решение, что эта станция невыгодна, что это ярмо, как он говорил, петля на шею городу, что это будет памятник Ливику, что это не достроят и так далее. Мы не могли понять, почему. 40% стоимости давал бюджет, и мы говорили, что мы в следующие годы за счет этой же субвенции будем вам, ну, закрывать.
банк шел на то, чтобы дофинансировать остаток. Причем з першого року, з першого року. Це, якби так воно було непогано, а що трапилось? Який результат цих грошей, які результати електростанції? Смотрите, трапилось що? Що, а так ви ще не забувайте, що ми допомогли їм з проєктною документацією. Ізготовили со всіми дозвілами. Вони отримали всі дозвіли. Виділена була земля. Потім мер зібрав Велику Раду, це у нас так називається, був ХОП, я його називаю ХОСПАРТАКТІВ. Собрали в малом залі, там чоловік 100, наверное, или 120, і прийняли рішення, що громаді ця станція не нужна. І що далі? Які результати цих подій? Вони вирішили закупити мусоровози. Вони закуплені? Закупили їх чи ні? Я не знаю, тендери були об'явлені, я ж вже не контролюю ці речі. Вони вирішили купити вишки підйомні, як там дерев'я обрізати, купити томограф для, скажіть мені, для больниці. Так, зрозуміло. Я їм говорю, що ви робите? У вас бюджет розвитку 5 мільйонів на весь год. Так. Всього міста. Це що город заробляє? Тут один ліквідний об'єкт. Угу. Кстати, це ще не все. Ми ж предлагали з Давидом Макаряном. Так, місцевих депутатів також обрали жителі. Да. Тому ми йдемо далі. Ще ваша провиборна програма. Хоч ви кажете, що вона якась неофіційна, але вона знаходиться на сайті Верховної Ради. І зараз буквально цитата, що ваша обіцянка забезпечити опіку соціально незахищених верств населення округу, в тому числі відповідними пропозиціями до законодавства. Ви виконали цю обіцянку? Якщо так, то яким чином? Що конкретно ви зробили для забезпечення опіки соціально незахищених верств населення? Об'ясню. Всі средства, які йшли не так. Много обращень у мене було від збирателей. Так, так. Так. Багато люди... це які? Які? Ну, это очень много. Если вы хотите статистику, я его не, ну дам. Что конкретно, какие-то приклады звернений? Да, хотя бы лечение детей, по 50, по 60 тысяч долларов просили, пересадки органов, рак, ну, все как у всех. Последняя надежда, звонят, идут, пишут. Каким образом может помочь депутат? Вы конкретно, каким чином? Как я скажу, в тех громадах, где это происходило, я, например, скажем, та же Александровская громада, да, та же Иланецкая и так далее, мы что делали? Люди приходили ко мне помощь попросить. Я находил возможность за счет субвенции перечислять деньги, не я, а по моему, скажем, поданию, перечислялись деньги на эти громады, и в этих перечислениях не было целевого назначения. То есть это отдавалось на решение местным депутатам. А с ними мы договаривались, что когда придет эта сумма, то, пожалуйста, вы примите у себя на сессии или очередное решение оказать так, помощь. Там у них есть программа турбота, но я не хочу сейчас сказать. Ну, це чудова історія. Справа в тому, що яка мета депутата? Законотворча діяльність. Ви якісь конкретні законопроекти подавали на розгляд в цьому плані чи ні? Ви от теж не праві. Смотрите, я приведу вам один пример. Давайте. Один я приведу Еланец. Перед Новым годом, когда ты приезжаешь к людям, ты не должен туда ехать, да. Ты не занимаешься хоздеятельностью, есть губернатор, есть глава облсовета, да, есть местная власть. А ты приезжаешь, а люди к тебе как к власти, со всеми проблемами. Ты задаешь им вопрос один, два часа перед ними стоишь, выслушиваешь все. Задаешь вопрос, а кто у вас был с руководителя областных? Кто? За три года никого. А законы были чи ні? А закони? Подавали закони? Конечно, я сейчас не могу их все, но там много. Там и по боулингу закони были, и по детям незахищеним, и так далее. Кстати, это закони, щоб ви понимали, не я подавал, а я шел в соавторстві. Так, ну я хочу конкретно, щоб ви, як законодавець, подали закон. І ще, коротенько, мало часу, ви казали, що максимально докладете зусиль, щоб створити нові робочі місця. Скільки іде створено робочих місць завдяки вам, як депутату, виходячи з ваших обіцянок з перевиборної програми? Хорошо, всі сонячні електростанції, всі вітрові станції і альтернативні, ну, істочники, да, які построєні в області, в тому числі, благодаря моїй роботі. І це ті робочі місця, які сьогодні є. Зрозуміло. Ще одне таке запитання. Чи будете ви голосувати за відкриті списки, якщо буде таке голосування? І чи підтримуєте ви таку політику, чи ні? Якщо ви відслежуєте вже мою роботу, так, от глибоко, да, то ви повинні були звернути увагу, що на всіх ефірах год назад, два роки назад,
на 112, на ЗИКе, на Экспрессе, на Незване. На нашем... Нет, я сейчас скажу, я заявлял три вещи. Первое, неприкосновенность, было, снятие, раз. Второе, открытые списки, новая система. И вот тот закон, какой мы в первом чтении приняли об открытых списках, 226 голосов минимум он набрал. Вот 226-й голос был мой мажоритарщик за открытые списки. Это дела. И третье, я дал инициативу, не знаю, пройдет или нет, вообще ограничить пребывание депутата Верховного Рода двумя каденциями. Как президент, вот два созыва, так должны быть и депутаты, два созыва. Дякуємо вам. Дякую. Олександр Лівік був у нас в гостях, народний депутат виборчого округу номер 131. Залишайтеся з нами, це програма «Виборчий округ».